Отже, 19 на годиннику. Ви продовжуємо «Живе ЕТР» на четвертому. Це програма «Чільне». Я Володимир Курідний. І упродовж цієї години ми, як і завжди, говоримо з нашими гостями про актуальне і важливе для усіх нас. Ну і на початку нашої програми, як і завжди, я нагадую про опитування, яке сьогодні триває в нашому ЕТРі. Питаємо сьогодні у вас таке. Чи ефективно, як ви вважаєте, президент Володимир Зеленський бореться з російською пропагандою? Якщо, на вашу думку, він робить, по-перше, робить це, і робить це ефективно, дзвоніть за номером 0800 500 411. Якщо вважаєте, що ознак того, що Зеленський бореться з російською пропагандою, ви не бачите, і вважаєте, що вона лише посилюється за останній рік в Україні, набирайте 0800 500 422. Підсумки підіб'ють наші колеги у програмі «Повечір'я» вже за годину. Ну, а я пропоную вам активніше долучатися до обговорення у нашій програмі, в програмі «Чільне». Оцій період дзвоніть прямо в студію, ставте ваші питання, висловлюйте свої думки. Будемо дискутувати про усе важливе і про усе, про що говорить весь наш політикум сьогодні. Дзвоніть за номером 0800 509 222 в студію, в прямий ЕТР. Ну і починаємо ми з сьогоднішнього дня у Верховній Раді. Звільнити Арсена Авакова під постановою про відставку міністра внутрішніх справ підписалося 56 народних депутатів. Документа зареєстрували в парламенті, про це повідомив представник фракції «Голос» Ярослав Желізняк. Тим часом інша фракція, «Європейська солідарність», вже почала збирати підписи за висловлення недовіри усьому складові Кабінету міністрів. З огляду на фото, яке опублікувала на своїй сторінці у Фейсбук співголова фракції Ірина Геращенко, наразі зібрали близько півсотні автографів нардепів. Окрім «Євросолідарності», документа підтримала частина фракції ОПЗЖ. Своєю чергою голова фракції «Слуги народу» Давид Арахамія заявив, що законодавчого механізму для звільнення окремого міністра наразі немає. Навіть якщо буде 150 підписів, згідно з теперішнім законом, це треба просто показати журналістам і спрятати в шухлядку, бо воно нікуди не піде. Ну, тобто немає зараз так званого закону про інтерпеляцію, яка дасть спроможність звільнити у Верховній Раді, звільняти конкретного міністра. Тобто зараз Верховна Рада може тільки звільнити цілком уряд. Не може вона конкретного міністра. Але політично, якщо ви, що це за політичний інструмент, це точно такий потужний сигнал для прем'єр-міністра зробити якісь кадрові рішення. Міністр внутрішніх справ сьогодні звітував в уряді і у Верховній Раді. Він зазначив, випадок у Кагарлику був прикрим інцидентом. Але поліція, на його думку, швидко відреагувала і не стала покривати злочинців. Аваков також відзначив швидкі дії своїх підлеглих в іншій резонансній справі про стрілянину у Броварах і згадав про рівень довіри українців до правоохоронців. Такі прикрі випадки, як Кагарлику, підрозділи МВС впевнено залишаються серед лідерів за рівнем довіри суспільства. За даними найбільш незалежних соціологічних служб, підрозділи МВС України мають сталий рівень довіри зі сторони суспільства. Так, зокрема, останні дослідження за лютий 2020 року Центр соціальних досліджень Разумкова. Рівень довіри до підрозділів системи МВС становить Національної поліції 43,7%, Національної гвардії України 60%, Держслужби надзвичайних ситуацій 65%, Державної прикордонної служби 60%. Це дуже високі показники, і для нас це найвища відповідальність, яку не можна шукати. Ну і з нами на зв'язку народна депутатка, голова партії «Голос» Кіра Рудик. Пані Кіро, доброго вечора, вітаємо вас в ЕТРі четвертого. Доброго вечора, Володимире. Ну от така заочна дискусія в нас виходить. Ви ініціюєте відставку Авакова, а він наводить дані про те, що українці довіряють на рівні від 45 до 60% відомствам, які йому підпорядковані. Як вам такі цифри, про що вони говорять, як вам здається? Наскільки вони об'єктивні? Ну, по-перше, ці цифри за лютий. І я впевнена, якби зараз опитування провести таке саме, вони були б зовсім інші. Тому що суспільство дійсно стурбоване цими резонансними справами останніх тижнів. По-друге, 43% довіри
Це не хороша цифра. 43 – це значить, що 57, тобто більше, ніж половина, не довіряє національній поліції. Тобто, ну, я розумію, що міністру треба було щось сказати, але ж пишатися тим, що менше 50% довіряють тим відомствам, яким він керує 6 років, ну, це, знаєте, така собі історія. Напевно, не треба було показувати ці цифри, це не те, чим можна пишатися. Я хочу нагадати, що міністр Аваков, він при владі зараз вже 6 років. Тобто не можна казати, що в нього не було часу провести чіткі, гарні реформи правоохоронних органів. Також не можна сказати, що не вистачає грошей на те, щоб проводити ці реформи. Тому що щороку виділяються дуже великі кошти, конкретно на Міністерство внутрішніх справ і на його відомства. В цьому році це було 93 мільярди гривень. Це серйозні гроші. Півтора коронавірусних фонди. Так, звичайно. Плюс, коли ми оптимізували бюджет, то оптимізували все, і освіту, і науку, але не оптимізували виключно Міністерство внутрішніх справ. Тобто також не можна сказати, що в них не вистачає коштів. Тоді в чому ж проблема? Я вважаю, і фракція «Голос» вважає, що проблема в міністрі, який за 6 років не зробив реформу поліції таким чином, щоб у нас не було не цих прикрих інцидентів, а щоб система їх не допускала. Тому що питання про зґвалтування в КГБ. Це ж не питання конкретного зґвалтування, хоча воно є дуже болісним, і для мене як жінки воно є абсолютно жахливим. Тому що тепер я не знаю, що відбудеться зі мною, якщо я захочу звернутися у поліцейський відділок. Але це питання, що люди, які гвалтівники, вони пройшли переатестацію, вони проходили різні тестування всередині цієї системи, і якимось чином їх пройшли. І хто тепер понесе відповідальність за те, що правила всередині системи були порушені? Ну, заступник Авакова Антон Геращенко говорить, що такі люди залишились у системі завдяки помилкам, які були закладені у переатестацію так званою грузинською командою. Пам'ятаєте, з Гуладзе, Деканоїдзе і так далі. Я хочу нагадати, що пан Геращенко сам виступав адвокатом людей, які не пройшли таку переатестацію, для того, щоб допомогти їм відновитися на посадах. Тобто велика кількість гвалтівників і людей, які не повинні бути зараз у правоохоронних органах, є там саме тому, що їм в апеляціях допомагав пан Геращенко. Тому тут зараз не питання, хто винний, а чи визнає міністр Аваков ці проблеми як проблеми і що він збирається змінювати. Якби він вийшов сьогодні і сказав, або ще краще прийшов на комітет правоохоронний і сказав, так, ці проблеми є, от яким чином ми збираємося їх вирішувати. Реформа продовжується, от які зміни ми робимо, щоб вона працювала краще. Але ж він сказав, що він не вибачається, не визнає як проблему і свою власну відповідальність. І він не вважає, що правоохоронна реформа провалена. А саме тому, ви ж розумієте, без визнання проблеми не можна буде її вирішити. І, значить, у нас будуть інші такі випадки. Чи він оголосив, що буде ще раз переатестація, щоб зрозуміти, де, в яких відділках маленьких містечок ще є гвалтівники? Чи він оголосив про те, що як реформується поліція, щоб більше на вулицях броварів не відбувалися спроби перестрілок? Ні, нічого такого він не сказав. Він сказав, ми молодці, ми швидко відреагували. 93 мільярди гривень платиться вам з бюджету не для того, щоб ви реагували, а для того, щоб запобігали за безпеку в нашій країні. Саме тому партія «Голос» і її прихильники виходили сьогодні під Верховну Раду з акціями протесту і вимаганням того, щоб міністр Аваков пішов у відставку. Пані Кіро, чи поставив свій підпис під проєктом постанови, який вже зареєстрований лідер фракції Святослав Вакарчук? Якщо ні, то чому? Святослав Вакарчук не поставив свій підпис, тому що цей тиждень він перебуває вдома у Львові. Як ви пам'ятаєте, Святослава нещодавно помер батько, і цього тижня він був своєю мамою, у якої було день народження, і яка перше день народження святкувала без батька. Ми всі намагаємося зараз об'єднатися як одна команда і захистити Святослава від нападок і журналістів, і всіх інших, хто намагається зробити на цьому зробити з цієї історії щось, чим вона не є. Святослав ніколи не виступав як щось проти позиції фракції і ніколи не виказував іншу позицію. Цей тиждень він вибирав для того, щоб побути вдома з сім'єю, ну і, власне, це і зробив.
Ну, тут без нападок жодним чином не маємо мети такої здійснювати якісь нападки на Святослава. З іншого боку, він тиждень тому чи два тижні тому приїздив на прямий ефір до Шустера у п'ятницю, тобто вже виходив на телебачення. Ну, і як ви вважаєте, наскільки правильно взагалі, в принципі, пропускати засідання Верховної Ради? Ви знаєте, звичайно, ми б хотіли, щоб у нього була можливість бути з нами більше. Це абсолютно точно. Але коли стаються такі ситуації у сім'ї, це ж законом ніяким чином не передбачено, скільки часу люди повинні бути зі своїми рідними після смерті батька. Саме тому цього тижня в нього була, у мами було день народження, і він поїхав її підтримати і залишився у Львові на весь тиждень. У вас така дистанційна перепалка, переписка і також таке пікірування з співголовою, з однією з лідерок фракції Євросолідарності Іриною Геращенко. Вона критикує «Голос» за ініціативи і зареєстровану постанову про звільнення лише одного Авакова, і зареєстрували постанову про висловлення недовіри усьому уряду, і закидає «Голосу» те, що ви не підписуєте їхню постанову. Чи є такі плани? Якщо ні, то чому? У нас буде фракція в понеділок, на якій ми приймемо рішення, чи ми будемо підписуватися під цією постановою. Звичайно, ми вважаємо, що цей уряд є недієздатним і він повинен піти. І якщо фракція «Європейська солідарність» буде збирати підписні листи за позачергове засідання і їм потрібна буде підтримка в цій позиції, я впевнена, що ми підставимо своє плече так, як ми завжди робили. Не дивлячись на те, що завжди існують якісь політичні, знаєте, такі спори. Ми виступаємо за те, що найкраще для нашої країни. Ми вважаємо, що існуючий уряд не допомагає нашій країні. Але ми не можемо не сказати, що Європейська солідарність не підтримала нашу постанову про відставку Авакова. І що відставка зараз уряду, вона не гарантує, що вічний міністр, так званий вічний міністр, не буде в наступному уряді. А це ж є дуже важливо. Тому що, нагадаю, Аваков вже пережив три уряди. Більшість 5 років його каденції була за часів Петра Порошенка, голови партії «Європейська солідарність». Можливо, з цим і пов'язано те, що зараз ЄС не підписує цю постанову. Ну і давайте долучати до нашої бесіди гостю нашої студії. Це колишня народна депутатка Тетяна Чорновол. Пані Тетяно, доброго дня вам. Доброго вечора, певно, вже. Так, принагідно, пані Кіру, попросимо вас залишатися на зв'язку, бо хочемо долучити якомога більше думок. Пані Тетяно, принагідно, вітаємо вас з вашим учорашнім днем народження. Дякую. І ми говоримо вітаємо. Про... Пані Кіро, ще раз не почули. Вітаю також. Ага. Вітаю. Пані Тетяно, давайте і вашу думку долучимо. Як ви вважаєте, після подій у Броварах, після подій в Одесі, в Кагарлику, і можна довго продовжувати, в Переяславі, чи має Арсен Аваков піти у відставку? Скажіть, будь ласка, ви вважаєте, що можна питати у людини, думка якої глибоко суб'єктивна, тому що цей самий Аваков нещодавно врятував мене від тюрми? Вважаємо, що можна. Потрібно. Я думаю, ні. Ця думка буде насправді занадто суб'єктивна. Ви проти? А? Ви проти? Я навіть не знаю, що вам сказати з цього приводу. Тому що, знаєте, Аваков – це дуже багато, насправді, питань, з якими мені хотілося б навіть з ним поговорити. По тій простій причині, тому що, наприклад, у мене є питання щодо справи Шеремета. Да? Тобто я беру там зараз на поруки тих людей, які зараз сидять. Це Кузьменко, Антоненко, це Дугар. Але з іншої сторони, мені здається, що в цій справі його тримають певним заручником, бо ця справа, знов-таки, на цій же самій прес-конференції був Зеленський, і тут це певний тиск на Авакова. Що Аваков спровокував Зеленського, запросивши. Знаєте, я не розмовляла з ним. Да? От мені, наприклад, цікаво поговорити про ці речі, бо я тут бачу, що його можуть тримати заручником. Бо, зрештою, наприклад, запобіжний захід, да, це ж прокуратура подає. Це ж не слідство, це прокуратура подає на запобіжний захід. Це може бути таке певне заручення. Тому, в принципі, я вам скажу, що мені було б цікаво з ним обговорити дуже багато питань. Але, якщо говорити системно, да, ми з ним зараз з різних сторін фронту. Ну, це насправді. Я зараз належу до так званої умовної партії супротиву. Та? Зелена влада, я вважаю, що це партія капітуляції. Позаяк Аваков, частина зеленої влади, то ми з ним навіть з різних сторін фронту знаходимось. І тому, як не крути, знаєте, от мені насправді важко давати відповіді на всі ці питання. Реально важко.
важко. Але так само я ж кажу, тут дуже важливий суб'єктивний фактор. Ну реально людина врятувала мене від тюрми. Да? Ну то виходить, у вас особисто переважає над принципами. А чому ви вважаєте, що переважає? Ну, ви підкреслюєте те, що є багато питань. У мене ніколи особисто не переважає, я вам скажу, ніколи. Я просто говорю про те, що я тут не можу давати якісь такі категоричні оцінки, бо є суб'єктивний фактор. Але я за відставку всієї зеленої влади. Всієї. Тут інакше бути не може. Ми по різні лінії фронту. Я за відставку всієї зеленої влади. Вибірково говорити зараз про Авакова, мені заважає суб'єктивний принцип. Так, зрозуміли, тут почули. Пані Кіро, а ваші плани на... Ви говорите про те, що в понеділок зберете фракцію, і фракція вирішить, чи давати підписи на постанову, яку зареєструвала Євросолідарність. Є ж інше ваше подання, є постанова про звільнення голови МОЗу Степанова. Як там просувається? Чи не реєстрували ви цей документ? По ньому ми також збираємо підписи. Там ситуація краща, ніж по Авакову, менше людей боїться міністра Степанова. Там підписів, мені здається, на 20 більше, але я зараз вам не скажу точної цифри. Але якщо пан Аваков є людиною, яка просто погано виконує свої обов'язки, і з точки зору менеджменту, і повинен відповідати за провал правоохоронної реформи і повинен показати як урок іншим міністрам, що якщо будуть такі провали, то їх будуть змінювати, то з міністром Степановим ситуація інша. Він прийшов нещодавно і вже показав декілька корупційних справ, з якими бореться моя колега по фракції Ольга Стефанишина. Це і питання закупок препаратів та засобів захисту за завищеними цінами через підставні компанії. Це і питання призначення голови Національної служби здоров'я, яка буде розпоряджатися мільярдами гривень із бюджету, і яку він призначає самостійно з коротким інтерв'ю по 15 хвилин, іншими речима. Саме тому ми вважаємо, що щоб не відвернути нашу країну на 3-4 кроки назад у питаннях забезпечення медикаментами, у питаннях медицини, які стоїть зараз дуже гостро, що міністр Степанов прийшов не для того, щоб реформувати медичні служби. Він прийшов для того, щоб займатися корупційними справами, саме тому, чим швидше цей кабмін його замінить, тим краще буде, тим дешевше буде для нашої держави. Тут почули вас. Я пропоную, колеги, я додам інформації по справі Шеремета, про яку, пані Тетяно, ви вже щойно згадали. Так. Давайте продовжимо саме у цьому руслі. Так от, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков заявив, що справа про вбивство журналіста Павла Шеремета дуже складна, цитую, з багатьма обтяжувальними та прихованими від загального погляду обставинами. Він розповів, що матеріали справи налічують 200 томів, 38 з них відкрили для ознайомлення трьом підозрюваним та їхнім адвокатам. Раніше президент Володимир Зеленський говорив, що якщо підозрювані у цій справі виявляться невинними, то в Офісі президента зроблять серйозні кадрові висновки. Розслідування цієї справи дуже серйозне. Воно ніяк не пов'язане з персоналями, кар'єрами моєї чи інших чиновників чи поліцейських. Я не можу більш подробно стосуватися деталі справи цієї, але цей епізод по трьом підозрюваним зараз виділено і передано до суду. Матеріали 38 томів відкриті повністю відкриті для колег-адвокатів. По іншим епізодам цієї справи, по замовникам, організаторам, механізмам виконання та іншим співучасникам слідство триває. Очевидно, що воно може бути поновлюватися новими фактами, і ці факти стануть відомі суспільству. Ми звертаємо увагу на всі версії, які є, в тому числі на конспірологічні, які зараз з'являються в пространстві за участю там деяких резонансних персонажей. Ця справа повинна йти своїм чередом незалежно від політичних спекуляцій. Водночас адвокати підозрюваних кажуть, що за 2 тижні від моменту завершення слідства матеріалів провадження їм не надали. Нині лише отримали перелік документів. Нагадаю, у справі про вбивство Шеремета завершили збирати докази щодо 3 фігурантів – музиканта Андрія Антоненка, якого підозрюють в організації злочину, дитячої хірургині Юлії Кузьменко, яка за версією слідства закладала вибухівку, і військової медсестри Яни Дугар, яка нібито проводила розвідку щодо камер відеоспостереження. 2 з них вже півроку знаходяться у СІЗО, Яна Дугар під нічним домашнім арештом. Ну,
Отже, згадуючи цитату Арсена Вака, він говорить про те, що ця справа не прив'язана до його персоналії. Від неї не залежить його майбутнє. Президент на прес-конференції говорив конкретно, що це особиста відповідальність Авакова. Як ви вважаєте, різні погляди просто на те саме? Насправді, мене тут більше цікавить доля тих людей, які сидять. Да? Тобто зараз від цієї справи там Арсена Авакова або Зеленський страждають або навпаки отримують дивіденди політично. Да? А двоє людей вже сидять півроку, причому це надзвичайно достойні люди. Це люди, які дуже багато віддали цій країні. Це люди, які рятували життя. Тобто я Кузьменко, зараз, а хто рятує життя тих немовлят, яких вона оперувала? Та? І при цьому більше доказів слідство не відкриває. Я якраз хотіла про це сказати. Та? Той же самий рифмастер Антоненко. Так? Це людина, яка дала приклад іншим підписувати контракт в армію, коли в нас була проблема з кадрами в армії, коли ми переводили армію на контрактну основу. Та? Він успішний музикант, пішов, підписав контракт і пішов в армію. Та? Тобто це люди, приклади, люди, моральні авторитети. Яна Дугарі, вона, слава Богу, на волі, але теж сирота, яка теж зробила, пішла працювати військовою медсестрою, тобто дуже достойна насправді людина. І мова йде про те, що так, зараз вони сидять, доказів у справі я не бачу. Да? Як нам показали на початку, так ті ж самі докази вже півроку, нічого нового не з'являються. Навіть змінені трохи. І тут, розумієте, тут навіть нечесно, знов-таки, порівнюючи зі мною. Я так по-дитячому говорю, але я не знаю, як інакше всі ситуації насправді навіть сказати. Я маю, наприклад, ту саму статтю. Да? Ту саму статтю. У мене такі... Що і Антоненко. Що і Антоненко, і що Кузьменко. Це по епізоду про підпал у мене та сама стаття. Такі самі фейкові звинувачення насправді. Да? Тобто немає ніяких доказів. Але і у них немає. Я на волі, вони півроку сидять. Тут навіть цьому. Знаєте, такі двійні стандарти, і я от є представником зараз подвійних стандартів, що я вважаю, що є недопустимо, так? Давайте, пані Тарина, пропоную відпустити пані Кіру, але кілька слів буквально. Ваші загальні враження відходу слідства і, на вашу думку, яка тут роль Арсена Авакова і президента Зеленського? Бо от у нас дискусія, хто тут більше впливає на слідство і його гальмує. А я дам варіант виходу з ситуації. Ну, дивіться, тут дійсно дуже дивно. Президент, як керівник країни, каже міністру в уряді, що це його персональна відповідальність. Міністр через деякий час в уряді говорить, що він це не вважає своєю відповідальністю. Ну, значить, це проблема влади, де ми потім не знайдемо крайнього, як і зараз, невідомо, до кого йти, для того, щоб ця справа пішла швидше, і для того, щоб люди, якщо вони не винні, опинилися в своїх домівках, а якщо їх визнають винними, там, щоб відбулося якесь покарання. У нас немає розуміння, хто дійсно за це відповідає. Тому що ми навіть серед найвищих чинів в нашій країні бачимо, що це пальцями один на одного. Ну і це є велика проблема. Звичайно, ми співчуваємо і пані Кузьменко, і пану рифмайстру, і будемо максимально допомагати і публічно, і політично для того, щоб ця справа якнайшвидше отримала своє закінчення, а також, щоб вона була абсолютно прозорою і чесною. Тому що зараз дійсно до неї багато запитань. Дуже дякуємо. Дякуємо за включення. Кіра Рудик, лідерка партії «Голос», вмикалася до нас наживо. Дякуємо вам за ваші думки. А пані Тетяно, а ви говорите, у вас третій варіант. Да, я вважаю, що є вихід з ситуації. У нас президент є взагалі верховним головнокомандуючим. Зараз підозрювані ці справи люди, які багато зробили в країні для її захисту. Я б взагалі вважала президенту взяти їх на поруки. Це був би найкращий вихід з ситуації. Взяти на поруки – це не означає, що президент буде говорити, що вони не винні. Взяти на себе відповідальність, да, за їхню. Що вони просто нікуди не втечуть. Це ж не питання вини чи не вини. Да? Є суд, хай суд проходить. Я абсолютно впевнена, що суд розвалиться. Ну, немає доказів, ми їх зараз не бачимо. Да? Але люди будуть на волі, люди достойні в цій країні. І президент, в принципі, це для нього кращий вихід з ситуації, ніж показувати там пальці, наприклад, на Авакова. Оце от добре, президент не може, не хоче цього зробити по якихось причинах. У нього є ціла фракція «Слуги народу». Я абсолютно впевнена, якщо б у суд прийшли не тільки депутати «Європейської солідарності», які зараз беруть на поруки, а прийшли б депутати «Слуги народу» і брали б на поруки, їх би також суд звільнив. Я маю на увазі, ну не виправдав, да? А звільнив так. Просто змінив міру запобіжного заходу. І це є вихід ситуації, бо насправді ця справа дуже болюча для країни. Мені взагалі дуже боляче, як відчуття державного організму, що в нас зараз так сталася така от справа.
вона неправильна. Я не розумію причини. Да? Я насправді не знаю, які там були витоки. Я вже знаходилася з іншої лінії барикад, да? В той момент, коли от було оголошення, Аваков вже працював. Я працювала раніше з Аваковим, да? Але до той момент Аваков вже працював в компанії Зеленського. Колега по політичній силі. Да? І я вже була в жорсткій опозиції до Зеленського і до Авакова в тому числі, да? Коли вони проводили цю прес-конференцію. Я не знаю всіх нюансів, але я чітко розумію, що зараз ми робимо зло дуже велике для країни. І знов-таки сама справа Шеремета дуже чутлива справа, тому що вона все-таки, як би не було, вона пов'язана зі справою Гонгадзе. Да, тому їх зв'язує не тільки українська правда. До речі, читав ваш пост на Фейсбук, да. Ви пов'язуєте це? Як... Я пов'язую. Мені все-таки здається, що там сліди тягнуться в Російську Федерацію. Тобто, ви вважаєте, що і вбивство Георгія Гонгадзе, і вбивство Павла Шеремета було здійснене російськими спецслужбами? Да, я вважаю, що або спецслужби приймали якусь участь, може не безпосередньо, може вони когось використовували. Це ґрунтується на якихось доказах, на фактах, чи це припущення і відчуття? Це з одного боку інтуїція, але ви можете віддати належне моїй інтуїції, вона все-таки в мене працює. З іншої сторони, є певні такі моменти, дзвіночки, є образа Російської Федерації спецслужб, як розвернулася справа Гонгадзе. Це зовсім не ту сторону, в яку вони її тоді робили. А те, що там була робота спецслужбами, ми всі знаємо. А про, власне кажучи, відповідальність, чия вона, ви пропонуєте президенту взяти на поруки підозрюваних. З іншого боку, Зеленський завжди говорить приблизно таке. Я прийшов туди, куди мене запросили. Ну, от навіть цей, я запрошую. Цей інцидент з кавою, да, от у Хмельницькому, він говорить про те, що його кажуть, ви ж порушили карантин. Я просто пішов, мене запросили, я прийшов, попив кави. Так само і там, він каже, Аваков мене запросив, я прийшов, посидів, ну і не хочу тиснути. Тож, тут певно більше є підстав вважати, що саме Арсен Аваков є, ну, так, мозговим центром цього розслідування, і принаймні люди підлеглі йому презентували це як досягнення. Я не знаю. Я, повірте, цього не знаю. Я не знаю всіх нюансів. Абсолютно не знаю. Чи міг би тут взяти Арсен Аваков? Я думаю, Арсен Аваков би також міг. Але знаєте, мені чому? Я би звернулася справді до Арсена Авакова, але знову-таки тут такий мій внутрішній конфлікт інтересів. Тобто я тут людина, яку фактично, ну, знову-таки, Арсен Аваков взяв фактично на поруки в такій самій справі. І я тут прошу, Арсен Аваков, візьми ще їх, да? Ну, тобто, це... за вас він заступився. Якось так по-дитячому звучить, правда? Але це було, я б вважаю, це був дуже такий крок правильний і красивий. Отак. Ви, по суті, вихідці з однієї політичної сили, але він пішов співпрацювати із владою Зеленського. Вам таких пропозицій не надходило, якби надійшли, ви би також пішли? Чи, у нас був конфлікт. Чи є інша світоглядна позиція? Я вам скажу, у нас з цього приводу навіть був конфлікт, і такий досить такий серйозний з ним конфлікт. Особисто. Розкажіть. І з ним особисто, ну про що це розказати? Конфлікт як конфлікт, політичний конфлікт. Да? Там, наприклад, ну, там певна розмова на якихось тонах на засіданні фракції з цього приводу і тому подібне. І тому я вам скажу, коли він, так мовити, виступив за мене, а ви ж тоді зверніть увагу, нікого голос так не пролунав, ну, потужно насправді, так? Насправді всі інші, навіть можна сказати, мовчали, чекали якоїсь реакції, чекали якоїсь хвилі. Він перший фактично виступив за мене і дуже потужно. Так, і дуже потужно, так? Тобто фактично я тут не можу нічого сказати. Да, ця людина врятувала мене з тюрми. Врятувала політичного опонента, можна сказати, навіть ворога на даний момент. Да? З цього можна зробити якісь висновки. До речі, по тій справі ми сьогодні ще поговоримо. Да. Які останні апдейти взагалі? Ви маєте проводити з 22-ї години, ви завжди маєте бути вдома. Да. Хвилина мінус, хвилина плюс. Да. Ні, це надзвичайно серйозне справді порушення. Ну, це фактично як втекти з в'язниці, да? Не прибути там вдома. А за цим якось стежать уважно, да? Там GPS-трекери чи як це перевіряється? Ні, я не знаю, можливо, щось з цього приводу є, але по великому рахунку у мене можуть чергувати під будинком, і якщо я запізнююсь, мене зразу можуть там брати, ну, грубо кажучи. Під арешт і змінювати захід. Да, і змінюється захід. Але це можна, до речі, використовувати як трюк. Я просто поймала себе на цьому. Я не так багато зараз часу вже перебуваю, скажімо, на нічному арешту. Не був цілодобовий арешт. Ну, цілодобовий арешт, це зрозуміло. Ти сидиш вдома і ні крок вліво, ні крок вправо, да? Це зрозуміло. А коли в мене став нічний арешт, це трошки більше, ніж тиждень, то я почала забувати. З 1 червня, так? Да. Підходить вечір, а воно якось, ну, живеш звичайним життям, працюєш, там якісь зустрічі, ще зустрічі. І потім, боже, мені залишилося 40 хвилин. Да? Ну, тобто... сьогодні ми о 20-й завершимо, у вас 2 години залишиться, аби дістатися дому. Розслабляє, знаєте, можна в принципі зробити собі таку гадості, причому нерозумно. Ми поговоримо.
поговоримо сьогодні трохи пізніше, ще детальніше про і про справи Майдану, і про вашу справу 2014 року, і про справу, яка нині активно просувається вперед нашими слідчими. А поки про суто політичне, про рейтинги і електоральні вподобання українців. От є в нас результати свіжого опитування. Так от, Володимир Зеленський і «Слуга народу» залишаються лідерами електоральних симпатій українців. Такі підсумки опитування оприлюднив Київський міжнародний інститут соціології. Давайте подивимось. Серед політичних партій лідерство у «Слуги народу» в них 30%, майже 16% в ОПЗЖ. Євросолідарності симпатизує понад 13% українців, «Батьківщині» майже 12%. Прохідний рейтинг також у партії «Сила і честь» майже 7%. Якби президентські вибори відбулися наприкінці квітня, до другого туру, як і рік тому, вийшли би Володимир Зеленський і Петро Порошенко. Чинного голову держави підтримує понад 40%, рейтинг п'ятого президента близько 15%. Третій – Ігор Смішко із показником понад 9%, на кілька десятих відсотка нижче мають Юрій Бойко та Юлія Тимошенко. Ну, от такі дані. З одного боку, ми бачимо таку низхідну динаміку в Зеленського і ще більш різке падіння у «Слуг народу». Але в цілому це серйозна підтримка. 40%, ну, це достатньо для перемоги на президентських виборах, особливо в контексті політичної сили. Це набагато більше, ніж той же «Народний фронт» отримав 14 року. Про що це говорить? Це якось більше про українців говорить чи про «Слуг народу»? А це говорить, в принципі, ну, визнати свою помилку ніхто не хоче насправді. Тому рейтинги, ну, мають таку справу до інерції. Вони насправді там затримуються там до останнього, а потім, до речі, а потім дуже різко обвалюються. От збирається якась критична маса. Це було у «Народного фронту», якщо ви помітите. Тобто довго трималися рейтинги, а потім хоп, і зразу мінус. А в який момент, як ви вважаєте, якщо аналізувати так? Бо, в принципі, всі схиляються до того, що підкосило Петра Порошенка. Так було падіння після Іловайсько-Дебальцевого, і було падіння після Мальдів і після сліпого трасту. Я б не сказала, що це були Мальдіви, сліпий траст. Ну, таки якась така критична от маса зібралася. Невдоволення. Спочатку збирається критична маса того, що невдоволення. Потім це невдоволення накопичується. Потім до цього доєднуються всякі чутки. Воно вже просто обростає. Да? Тобто навіть вже неправда починає прилипати. І потім все разом обвалюється. Я, чесно кажучи, вже не зовсім пам'ятаю, що стосується «Народного фронту». Здається, це після того, як Саакашвілі став активно виступати. Проти Яценюка. Проти Яценюка, да. По-моєму, тоді пішов такий от вже конкретний обвал. Те, що нині «Слуги народу» себе представляють, це монобільшість, як ви бачите, принаймні це? Чи це така коаліція різних груп інтересів? Знаєте, я тут скажу, чому ще так тримається рейтинг, да? Чому там до сих пір не зібралася критична маса, хоча, в принципі, вже є з чого, насправді. Та скандалів просто, ну, десятки. Десятки. А ця влада, як ніхто, залежна від олігархів. В принципі, на каналах воно так більше, ну, не роздирають його так, як могли би роздирати, маючи ці факти. А і в інших ЗМІ також. Тому це, в принципі, також є одним з пояснень. Лояльність ЗМІ. Да, тобто «Народний фронт» роздирали зразу, вже з другого дня Майдану, коли ще навіть не бувши «Народним фронтом», ще до виборів, да, по суті. Тобто не було ніяких таких заділів, щоб десь, ну, не було жодного каналу, де б говорили насправді щось хороше. Ну, да, таке було. У Петра Порошенка також в якийсь момент стало, що більшість говорили негатив, да, його тоді ще каналу прямо і не було, ну, там ще і п'ятий канал не настільки популярний, так, і також він працював в негативному інформаційному полі. Зараз же, в принципі, ми бачимо поле більш-менш позитивне. Це штучно створюють олігархи, власники каналу? Да, це штучно створюють олігархи, вони зараз, в принципі, ну, я би сказала, розводять владу як котят. Ну, в принципі, будь-які їхні хотєлки. Я от глибоко зараз вивчаю ситуацію в «Енергоатомі». Ну, це просто насправді жах, що твориться, тому що зараз це зупинили 3 енергоблоки, ще 5. Я вам скажу, я отримала план експлуатації енергоблоків на 15 місяців. Тобто, починаючи з початку цього року. Да, і от який затвердив «Енергоатом» ще в кінці минулого? Ага. Ні, він затвердив зараз їх. Тобто, зараз корекцію вносилася. В травні вносилась корекція, але я маю, от як працює «Енергоатом» і мусить працювати ще там на протязі 15 місяців. Так от, у нас половина енергоблоків працювати не буде за ці 15 місяців. Їх просто зупиняють. Половина. Це дуже багато для «Енергоатома», це падіння нижче рівня рентабельності, це банкрутство «Енергоатом». Просто мова йде про те, що «Енергоатом» просто знищується. Та? Чому з ними дешева електроенергія. Да, чому він так, знищується? Пані Тетяна, я пропоную, приділимо цьому увагу, але от зараз вже чекає на зв'язку. Давайте долучимо до бесіди. Народну депутатку від «Слуг народу» Ладу Булах. Пані Ладо, доброго вечора вам.
Так, добрий вечір всім. Вітаємо вас в ефірі четвертого. Ми отут з колишньою нардепкою Тетяною Чорновол розмірковуємо про рейтинги. Політична сила, до якої ви належите, показує динаміку спаду, але і досі вона утримується на достатньо високому рівні, якщо порівнювати з іншими парламентськими кампаніями попередніх років. Як ви бачите, в чому помилки, в чому причини падіння рейтингу «Слуг народу»? Їх декілька. Так, ми наші рейтинги впали як партії. До речі, я не належу до неї, але я членкиня фракції «Слуга народу». Найголовніше – це відсутність сміливості робити фундаментальні реформи. Реформу МВС, реформу освіти, реформу медицини, реформу юстиції. А сміливості в кого немає, це виходить? Це ключові реформи, лише вони докорінно можуть змінити стан суспільства, почати долати бідність, формувати нову свідомість у нашої молоді і забезпечувати людей гідною медициною. Це все базові потреби кожної, кожної людини, будь-якого суспільства. І люди за рік цього не відчули, як на мій погляд, особисто я і мої колеги, навпаки, бачать якесь гальмування. Пані Ладо, а так, щоб одразу уточнити, кому не вистачило сміливості? Ну, тут хочу сказати, що... Тільки давайте на Гончарука все не вішати. Ні, до речі, от мені прикро, що ми його втратили. Ні, все ж таки уряд тут мав би бути лідером, і я не побачила цього лідерства. Але і комітети, ми працюємо активно, я не скажу, що ми тут якось розслаблені, але все одно ті законопроекти, які навіть на цьому тижні ми розглядали, вони досить є такі, не охоплюють великі галузі. Тобто це просто латання якихось маленьких проблем, невідповідностей в різних галузях. А і раз вже ми зачепили тему сміливості і відповідальності, як вважаєте, чого не вистачило президенту? Може, тієї сміливості ж заступитися за Гончарука, як людину, яку він привів, і чомусь він його не захистив від тиску і народних депутатів, і інших центрів впливу? Ну, якби я була речником пана президента або його адвокатом або психотерапевтом, я б вам відповіла. Мені невідомо, чому. Я навпаки думаю, що це була його ініціатива. І, можливо, просто... Після тих плівок, може, якась особиста образа. Ні, я думаю, що просто він не знайшов можливості дочекатись позитивних змін, тих розпочатих реформ саме складом уряду Гончарука. І хотілося швидких результатів позитивних. Тут почула вас, колега, буквально 2 хвилинки, давайте приділимо майбутнім місцевим виборам. Пані Тетяно, тут питання пряме. Чи плануєте, чи є у вас політичні амбіції брати участь у, можливо, виборах місцевих, які в нас в жовтні заплановані? Ні, в мене немає політичних амбіцій. Я, зрештою, фактично наступна на вхід у Верховну Раду. Я займаюся такими проектами, скажімо, загальнодержавного значення. Тому на місцевих виборів у мене немає амбіцій. До вибори по одному з округів Чернігівської області дали би можливість попасти у цю Верховну Раду? Ні. Я би зараз не хотіла, тому що, знову таки, чесно кажучи, мені треба трошечки... Відпочити? Навіть я б не сказала це відпочити, трошечки переключитися, тому що насправді психологічно надзвичайно важко було 5 років бути депутатом Верховної Ради. Надзвичайно важко. Я зараз бачу, що в мене навіть більше можливостей і себе, скажімо так, якось реабілітувати. Дім, родина, книжки. Ні. І працювати також. Тобто не обов'язково ж працювати, будучи депутатом Верховної Ради. От я, наприклад, я зараз розповідаю про Енергоатом. Я цим займаюся як політик. Я багато чим можу займатися як політик, не будучи депутатом Верховної Ради. І я так навіть бачу, що більше навіть засобів чогось досягати зараз не поза там. Верховною Радою. Там дуже великий негатив насправді йде. Дуже багато речей тебе зв'язує. Ось така ситуація. Пані Ладо, на вашу думку, місцеві вибори, майбутнє партії «Слуга народу», бо говорять про те, що якщо на парламентських і на президентських от шарм Зеленського він діяв, то вибори місцеві – це трохи інша історія, це більше про лавочки, про парки, про чистоту і про таких кріпких хазяйственників. Як вам здається, «Слуги народу» зайдуть у багато місцевих рад?
Сподіваюсь, але, на жаль, дійсно, ви правду кажете, місцева правова політична культура в нас досить низька. Люди просто можуть так само легко приймати своє рішення після нового дитячого майданчику чи просто оновлених поштових скриньок в своєму під'їзді. Як на мене, це дуже ганебне таке явище. Сьогодні, до речі, ми прийняли зміни до закону про вибори. І дійсно в ньому намагалися зробити їх максимально чесними, цифровізувати ці процеси, щоб не було ніяких живих підрахунків, щоб не можна було просто закреслити або приховати якісь цифри для того, щоб не можна було скористатися двійниками з однаковими прізвищами. Так, фамілія. Але ж, до речі, зокрема, і напередодні Рада ухвалила зміни до Виборчого кодексу, і ви плануєте ввести, по суті, партизацію та місцевих виборів, аби люди до невеличких ОТГ, більш ніж 15 тисяч населення, обирались також під партійними брендами. Тобто йшли в офіси до «Слуг народу», до інших партій. Хіба це правильно? Як вам здається? До речі, дуже багато було думок, і навіть наші великі фракції також не всі поділяли. І, до речі, вимога «Голосу» зменшити до 5% можливість потрапити в облраду мною підтримується. Зараз це значно більше. Можливо, такий підхід лишається для того, щоб не розпорошувати різні політичні сили і навпаки консолідувати певних виборців до конкретних партій, які мають чітку стратегію, приналежність до того чи іншого курсу розвитку, євроінтеграції, євроатлантичної інтеграції, для того, щоб все ж таки якось об'єднувати громади. Дякуємо. Наприкінці буквально коротко попросимо вас, пані Ладо, є вже в Раді проект постанови про висловлення недовіри до Кабінету міністрів. Як вам версія його підписати? Що про це думаєте? Ну, не думаю, що я його підпишу. В мене є перестороги, я їх мала можливість висловити. Я підписала постанову про відставку і пану Авакову, я підписала звернення про відставку пану Степанову, міністру охорони здоров'я, і навіть ми збираємо підписи про прохання до прем'єр-міністра пана Шмигаля щодо відставки виконуючого обов'язки міністерства енергетики. Також, до речі, це через рішення по Енергоатому? Це в курсі. Що? Чому саме? Бо це трохи корелюється із речами, про які пані Чорновол говорила, про рішення, певно, пані Буславець, є таким, мабуть, обличчям, так, в тому числі, рішенням Пенарад. Це по тому кейсу? Так, вона виконуючи обов'язки, тому це відповідальність на 100% прем'єр-міністра. Ми можемо тільки настійливо йому рекомендувати завершити цей експеримент і все ж таки повернутися до призначення іншої людини, головою цієї великої галузі, і призначити все ж таки міністра. Дякуємо за включення вам, пані Ладо. Пані Таніна, чи у вас було питання? Чи ви продовжуєте? Так, я би хотіла би насправді підтримати пані Ладу. Мене оторкнуло, як вона переживає за те, що не проведені реформи. Я от хочу зауважити, я хоча в такій жорсткій опозиції до «Слуги народу», але от я бачила кілька реформ, які я, наприклад, хотіла би реалізувати, будучи я депутатом, і ви підхопили естафету. Але я бачу, що ви не можете провести, стикаєтесь з тими самими проблемами, що всі час стикалася я. Наприклад, пані Устин, у вас зараз проводить законопроект про повернення активів. Там дуже потрібні речі. Я, як людина, яка займалася конфіскацією активів Януковича, я просто знаю, наскільки вони були потрібні. І що саме цікаве, що тоді і мені гальмували ті самі кола, що зараз і вам починають гальмувати ті самі кола. І причому, знаєте, от Центр протидії корупції Шабуніна. Ну, чому? Так. Це начебто їхня тема. От вони мені чомусь гальмували, і зараз «Слуги народу» гальмують. Ну, якась у нас така абсурдна яка ситуація в країні, от просто, чесно кажучи, абсурдна. Тому я дуже дякую вам, що ви так переживаєте за реформи, я розумію, як важко їх проводити. А щодо, до речі, «Енергоатому» Богуславець, я тут працюю, ми говоримо, що є народні депутати, я зараз працюю, наприклад, як політик. От я сьогодні підготувала заяву в ДБР з цього приводу, але я тут зауважу, що в мене там проходить не тільки Богуславець, на жаль, це заяви проти прем'єра Шмигаля по тій простій причині, що це все було затверджено на нараді з ним.
Тобто це він затверджував цей план експлуатації АЕС. Він розумів, що це про нього взагалі говорять про його минуле роботи в концерні СКМ і ДТЕК. Тому я тут скажу, що от у мене питання до ДБР в питанні Енергоатомі в першу чергу до Шмигаля, і тільки в другу чергу вже до міністра енергетики. А я вам скажу на хвилиночку, зупинка одного реактора зупинка, це не тільки 1 мільярд в місяць недотримання доходів від генерації електроенергії і її продажу, а це так само майже 1 мільярд гривень в місяць витрату на те, щоб його тримати в холодному стані. Бо ядерна енергія ж вона йде, плюс це... Зупинити абсолютно неможливо. Плюс це самий персонал. І тому це насправді дуже неправильні речі. І це все можна було би вирішувати. А в нас йде повне розбалансування ринку електроенергії, взагалі баланс енергетичної системи повністю розвалюється. І, на жаль, з цього скористаються як олігархи, так і Росатом російський. Дякую, пані Ладо. Вам спасибі, що долучилися, поділилися власними думками. Нагадаю, народна депутатка Лада Булах, представниця фракції «Слуга народу», була в нашому етері також. По енергетиці тоді вже давайте пару хвилин, раз вже так торкнулися. Експерти говорять про те, що атомна енергетика – це та частина сталої того балансу, який не можна гнучко змінювати та зменшувати. І, мовляв, ми, може, і хотіли теплову енергетику скоротити, але тоді за рахунок атомної не можемо коригувати тоді оці невеличкі стрибки. Ну, а по зеленій знаємо наші державні гарантії, наші зобов'язання. Знаєте, воно би було би так, якби вона не була опущена дуже низько. Є ще можливість її підняти якраз на той рівень рентабельності, щоб вона просто навіть в ноль рентабельності виходила. Тобто у нас зараз є додаткові преференції тепловій енергетиці, плюс сонячну можна всього лише одну годину на добу її не пускати в мережу. Купувати, платити, але не пускати в мережу. І тоді енергоринок економить більше грошей і плюс так не розвалює балансування енергетики. Але ми ж все одно заплатимо за неї, Коли ми відключаємо енергоблоки, ми платимо набагато більше. Там в 100 разів більше оплати, тому що, знов-таки, непрацюючий енергоблок – це мільярд витрат просто за непрацюючий енергоблок. Тому це набагато більші кошти. Майнінг криптовалют допоможе? Ні, слухайте, можна і травку вирощувати на території, знаєте? Це фактично не те ж саме. Тому що я не буду про це просто зараз... Тільки треба було легалізувати ще за каденції тоді. Я не буду уходити в ці дєбрі, бо це насправді дєбрі. Я скажу про інше. Ми, знов-таки, могли б говорити про теплову енергетику, про якісь інтереси Ахметова, про зелену енергетику, якісь інтереси власників зеленої енергетики. Але це насправді мішура. Це не головна причина того, що зараз відбувається в атомній генерації. Чому? Тому що, якщо ми говоримо про зелену енергетику, ми говоримо про літо. Ми самі розуміємо, що зимовий, осінній період у нас немає сонячної енергетики, немає цих спалахів, підйому виробництва електроенергії в часи, коли сонце рано сходить, а ніхто не споживає, наприклад. Тобто це найбільша зараз проблема літу. У нас зовсім інша ситуація. У нас зимою і восени взагалі сонця буває мало. Але я бачу цей баланс. Блоки відключаються так само зимою і восени, і фактично в такому самому режимі. Що це означає? На жаль, тут є, це насправді погана історія, тому що я бачу, що тут загальна домовленість, як і олігархів, і нашої влади, щоб купувати зимою і в осінній період енергію нової станції, яку зараз відкривають в Білорусі. Це станція Росатому, у неї немає ринку збуту, зовсім немає ринку збуту. Все це на їхню користь виходить. На користь олігархів чому? Тому що це буде дуже дешева розпродажа електроенергії. Вони для своїх заводів куплять. Чому дешева? Тому що цю електроенергію нема кому продавати. Бо ця атомна станція збудована біля Вільнюса. Тобто в Білорусі, але на кордоні, біля Вільнюсу. Балтійські країни бойкотують її, тому що вони вважають, що це загрожує їхній екологічній безпеці. Вони сказали, що вони електроенергію цю купувати не будуть. В Білорусі і так профіцит електроенергії. І по дуже дешевій ціні, щоб тільки запуститися. Домовленості тут є з олігархами, що олігархи її скуплять. Це цікаві речі. Ви якось в інтерв'ю сказали, що колись будете генпрокуроркою, то, може, треба на Міністерство енергетики також подумати. Я вже зараз працюю. Я ж кажу, я сьогодні тільки не встигла занести заяву, але в понеділок занесу. Я як підсумок. А про нашу правоохоронну систему, про деякі резонансні розслідування, додамо інформації. ДБР направило до суду обвинувальний акт відносно колишнього беркутівця у справі про побиття студентів 30 листопада 2014 року. Про це повідомили на сторінці Держбюро розслідування у Фейсбук. За даними правоохоронців, екс-беркутівець перевищив свої службові повноваження та здійснив адміністративне затримання
затримання учасника мирного зібрання на Майдані, чим вчинив незаконне перешкоджання організації та проведенню зборів, а також склав завідомо неправдиві офіційні документи. Нагадаю, напередодні 50 народних депутатів звернулися до Конституційного суду через амністію учасників Революції Гідності. Вони вважають, що закон щодо майданівців сформував у суспільстві враження про дозволеність безкарно вчиняти злочини. Відповідне подання надійшло до Конституційного суду. У тексті йдеться про те, що закон нібито легалізував позбавлення постраждалих гарантованих їм прав та свобод. Кажуть, документ суперечить Конституції. Окрім усієї фракції опозиційної платформи «За життя», до підписання долучилися і нардеп від «Слуг народу» Дубінський та виключені з цієї фракції Скороход та Поляков. Останній в коментарі нашому телеканалу пояснив, що приєднався до подання, адже хоче, щоб справи Майдану розслідували об'єктивно. Запевняє, не виправдовує злочинних наказів тодішньої влади. Пряма мова. Мы с вами должны понимать, что и по той стороне баррикад были наши соотечественники. Также мы должны понимать, что не все сотрудники правоохранительных органов и не все срочники, военнослужащие нарушали закон. Так же, как и не все демонстранты действовали в рамках закона. Моя позиция такова, что все, что происходило на Майдане, должно быть объективно и тщательно расследовано. Нагадаю, виступала за скасування закону ще до свого призначення на посаду генеральної прокурорки і Ірина Венедіктова аргументувала це перешкоджанням об'єктивному розслідуванню загибелі правоохоронців. Ця тема, до речі, стосується персонально і вашої справи. Там, якщо скасує КС цей закон, то скільки там статей ще додасться? По-моєму, десь 8. 10. Дивіться, давайте я просто це прокоментую. Да, зараз мене звинувачують у умисному вбивстві. Я не маю ніякого відношення до того вбивства. Ну, от просто ніякого. Жодних доказів у слідства насправді ніяких немає. Ну, тому що людина була вбита. Ви не заперечуєте про ініціативу підпалу. Я зараз до цього дійду. Але не вбивства людини. Да. Тому що пан Захаров, мені дуже сумно з цієї трагедії, але я навіть не була на місці злочину. Тобто там, де він був вбитий, мене навіть і поряд не було, і ніколи я там не була. От просто ніколи, так? Пана Захарова не знала, мотивів знов-таки немало. Тобто немає ніяких доказів слідства в тому, щоб звинуватити мене в умисному вбивстві. Але коли буде скасований закон про амністію, мене дуже просто, як і всіх, абсолютно всіх інших майданівців, можна звинуватити в масових заворушеннях. Тобто, да, я визнаю, що я штурмувала Офіс партії регіонів. Це чиста стаття масові заворушення. Але так само під масові заворушення потрапляють всі. Ну, не знаю, хто бруківку там подавав. Тобто, фактично всі, хто були на Майдані, потрапляють під цю статтю. Ця стаття дуже широка, да? Вона дуже, скажімо так, там незначна навіть участь, да? Але ти вже проходиш по масовому заворушенню. Десятки мінімум, а то й сотні тисяч людей. Да, ну, абсолютно. Це дуже велика кількість людей. І, в принципі, цим ми визнаємо, що в нас виходить, що Майдан програв. Тому ну, що називають реваншем. Да, якщо, вибачте мене, кожен, хто виходить на Майдан, я сама, я знала, да, я знала, що, в принципі, вже всі, хто виходив на Майдан, жертвували собою. Вони знали, що якщо ми не зупинимо Януковича, ми там сядемо по статті масові заворушення. Але ми його зупинили. Ми виграли, да? І якщо зараз це скасовувати, це чистий реванш, ну просто чистий реванш. А як вам здається, хто за цим стоїть? За цим стоїть в першу чергу Москва. Так звані мирні домовленості, які десь там кулуарно якось відбуваються. Ми ж чуємо про якісь дзвінки, да? Ми чуємо про якісь переговори там Єрмака в тому самому Мані і так далі. Я чітко розумію, що Путіну найважливіше почати перепис історії України. Тобто, коли переписується історію, країну можна брати тепленькою, насправді. Да? Історія Майдану – це дуже героїчна історія України. Тобто, це перший бій з Російською Федерацією в тому числі. Да? Бо Майдан, в принципі, почався Харківських угод. 10-го року. Да, 10-го року. Тому що я вам скажу, як людина, яка працювала в Комітеті нацбезпеки і оборони, я знаю, що відбувалося потім за цими харківськими угодами. До речі, ми в Україні, ну, тут прості мешканці, да, навіть я журналістом, ми не знали, що відбувалося. Потім мені стало відомо, що всі ці роки, тобто після 10-го року, після харківських угод, у нас чітко знищувалася оборонка. Тобто в нас закривалися і ліквідовувалися військові частини. Наприклад, от Десна, відома Десна, де в нас підготовлюються всі, хто їде на фронт, да, вона повинна була бути ліквідована в 15-му році. Вже плани були підготовлені. Да? Наприклад, завод Шепетівський з ремонту артилерійської техніки повинен був бути ліквідований в 2014 році. А без цього б заводу артилерія, Бог війни, ми казали, в 2014 році, ми б взагалі б не вистояли, бо в кожну САУ треба було б відремонтувати. Тобто планомірно почалося знищення оборонного сектору України. Ну, і це ви не говорите про голів ключових відомств, як СБУ і МВС, звичайно, на які призначалися росіяни. Тому я говорю про те, що Майдан, да, це була перша битва за незалежність України, яка була виграна, причому якимось чудом, начебто маленькими силами, просто
духом українського народу, тих людей, які вийшли туди, готові були пожертвувати своїм життям. Ну, це правда так було. 18 числа, ну, всі, які залишились на Майдані вночі, вони думали, що вони до ранку не доживуть. Але вони свідомо вибрали цей вибір, бо вони могли уйти. Беркут залишив Хрещатик в сторону театральної, абсолютно вільний прохід. Можна було уйти в будь-який момент. Ну, люди стояли, БТРи з'їжджали там згори, да, стріляли, люди з автоматами було видно в спалаху вогню, але люди залишилися. Тому зараз в Москві, надзвичайно важливо, треба переписати цю історію. Ну, і от всі ці рухи, які відбуваються, з цим, зокрема, пов'язані. Плюс, ну, тут є момент, ну, якоїсь особистої помсти, тому що... До речі, вам не здається, що коли ми звинувачуємо Москву, то трохи звільняємо від відповідальності людей, які не в Москві, а в Україні, а з тих, хто тут? Ну, ми не звільняємо, тому що це ж відбувається домовленостями. Як можна йти на такі домовленості? Я взагалі не лише Єрмака згадала. Ні, як я згадала Зеленського. Тобто ці телефонні переговори з Путіним, я думаю, там про це йшлося. І я не розумію, як взагалі Зеленський може на це йти, якщо майданівці вбивали під його вікнами. Я маю на увазі Маріїнський парк. Мій штурм офісу партії регіонів був відповідь на вбивство майданівців в Маріїнському парку, коли, в принципі, заганяли тітушки бітами і розстрілювали з вогнепальної зброї, яку їм видали на руки. І щоб відволікти якось увагу карателі, щоб відтягнути їх на себе, викликати фактично вогонь на себе, я почала штурм офісу партії регіонів. Це було пов'язано. Але це відбувалося, початок цього всього, вбивства ці, відбувалося під вікнами у Зеленського. Як після цього він може вести переговори про те, щоб переписувати історію Майдану? Гіпотетично вести, бо це ж не доведений факт. Це доведено. Моя справа, це вже є доказом. Це вже є доказом цього. Причому таким 100% доказом. Ну, тобто, мою роль на Майдані, ну, не знаю, ну, всі в цій країні знають, і знають, як мене замовляв Янукович, знають, як мене вбивали на Бориспільській трасі. І тому, якщо мене першу вбивали, на мене першу йшло замовлення, і тепер мене першу притягати до кримінальної відповідальності, це якийсь, знаєте, дуже прямий зв'язок. Ну, насправді. Про роль Конституційного суду. Угу. В нас здебільшого суди, Верховний суд, суд Конституційний, рідко ухвалюють рішення, яке йде всупереч побажанням чи то доцільності інтересам чинної влади, якою вона б не була. Але є певні виключення. Пам'ятаєте рішення Верховного суду про третій тур виборів в 2004 році? Пам'ятаємо, навіть нині от Конституційний суд скасував судову реформу Зеленського. На вашу думку, тут... Може, вона йому була не потрібна. На вашу думку, тут як буде? Знаєте, я думаю, що суд може прийняти позитивне рішення. Владою вона буде використовуватися тим, що кожен майданець буде фактично почувати себе на гачку, а це активна частина якраз того електорату, який за Зеленського не голосував. Це якраз оця от активних 25%, яких себе називають партією супротиву в Україні. І фактично кожен із них, а через Майдан пройшло дуже багато людей. От ви кажете, по 250 тисяч, це в якийсь день, можливо, да? А якщо порахувати всі дні, там вже не постійно ті самі люди були, а різні проходили, так? Фактично кожен з них може себе почувати на гачку. І тут не обов'язково, що будуть кримінальні справи. Просто буде, скажімо, створений такий фонд, що можуть бути кримінальні справи. Чесно кажучи, я думаю, що і навіть їм буде досить мною одною обмежитися, да? А щодо інших просто так залякати. Тому я думаю, що таке рішення може бути позитивним. Єдине, що вже не є така керованість цього Конституційного суду, яка була на початку каденції Зеленського, коли була така чітка вертикаль Богдан, Портнов, суди. Да? Тепер ця вертикаль трошки зламана образою Богдана. Ми бачимо, що не завжди зараз суди працюють, як би хотів би Зеленський. Можемо згадати знову такий штурм картинної галереї. Да? Тобто він відбувався без рішення суду. Я уявляю, які тоді відбувалися переговори з Богданом, насправді. Просто собі уявляю. А думаєте, Зеленський, він на зв'язку у цих випадках, ну, так здається, що на рівні мідл-менеджменту це робиться? Ну, дивіться, ДБР... ми вже маємо інформацію, що він особисто дзвонив. Да? І дзвонив, і турбувався з цього приводу. І тут рішення суду немає. І я думаю, тут пішло, тут вже дзвонили. Можливо, не сам Зеленський, але Богдану дзвонили, там телефони були червоні, можливо, щось йому пообіцяли. Можливо, позаяк за Богданом, ну, такий стоїть Портновий, стоїть Януковська ця от вертикаль, да? Можливо, в цих домовленостях якось є і скасування закону про амністію, до речі. Навіть так. Да. Як вважаєте, кадрове питання? На прес-конференції, мабуть, однією з центральних цитат президента Зеленського було те, що я би і хотів призначити чистих, професійних, незалежних, але їх немає. Той співпрацював з олігархом, той ще десь, той під дію закону про люстрації підпадає, хоча також цей закон нині під великим-великим питанням. Як вважаєте, наскільки це реально об'єктивно президент оцінює кадровий потенціал нашого політика?
будь-кому нашої країни. Зеленський від початку зробив дуже велику помилку і поламав собі все майбутнє. В принципі, я стикалася з тим, що дуже багато таких людей, до яких я відношусь з повагою, на початку говорила, давайте дамо Зеленському шанс, а раптом в нього щось вийде. Але стало зрозуміло, що в нього нічого не вийде після того, як він здійснив оці от якраз конституційні рішення Конституційного суду і запустив повне переформатування влади. Розпуск Верховної Ради. Тобто розпуск Верховної Ради, розпуск знову таки уряду. Вважаєте, підстав не було? Бо сумніви щодо існування коаліції були величезні. Ні, ну це насправді дрібниці, я не про це говорю. Я говорю про те, як він пішов неправильним шляхом. Чому це був неправильний шлях? В цей момент, знов таки, вся відповідальність в країні перекладалася на уряд, перекладалася на Верховну Раду, які вже були. Да? А у Зеленського був час, щоб зорієнтуватися. Насправді. В нього був час придивитися, хто як працює. Повірте, що в тих кадрах, які були попередні 5 років, було дуже багато достойних людей. Не розпускаючи були, раду, да, використай півроку. Були і недостойні, були всякі хитрі, були всякі підлі, були і корупціонери, але були і достойні. Да? В нього був час придивитися, відібрати кадрів. Кадри з Марсу не беруться. Вони є тут, да? Вони вже виросли. Да? Не можна так всіх їх перекреслювати, причому не придивившись. Да? І він зараз зупинився в цій проблемі. А насправді в нього був такий електоральна підтримка, та, така електоральна підтримка, що він, витягнувши кадр навіть з минулої влади, та, народ би не пішов би проти нього. Тому що в нього був дуже великий електоральний запас. Але би він придивився би і витягнув би достойних. Тобто тоді, коли він так не це зробив, помилка. А перетягнув все, всю ковдру на себе. Тобто зразу всю. В нас же зараз в країні немає Верховної Ради, це Зеленський. У нас немає уряду, це Зеленський. У нас крізь Зеленських. Але Зеленський один, причому з його непрофесіоналізмом, не може перекрити всю державну машину. Відповідно, він сам себе загнав цю ситуацію. Дякуємо, пані Тетяно, вам за цікаву бесіду. Спасибі за візит. Нагадаю, сьогодні у нас у гостях була колишня народна депутатка України Тетяна Чорновол. Я ж передаю етерну естафету Ксенії Смірновій та програмі «Повечір'я». Ксенія, вітаємо. Тобі слово, про що будете нині говорити? Дякую, Володю. Ну, насправді, після того, що Тетяна сказала, нас багато чого немає. Точно знаємо, хто в нас є. У нас є новий міністр культури, і саме про це ми сьогодні поговоримо, про нове призначення. А про те,